Марусю я знаю дуже давно, вона мені сподобала Рудка на дискотеці. Я її побачив в кінотеатрі, вона була своїми подружками, вони такі були маленькі навпроти неї, вона така дівчинка висока, гарна. Мені дуже сподобався її носик такий курносий, її бабульки дуже такі кругленькі, вона мені дуже зразу сподобалась. Тоді я побачив її фотографії в контактах, через свого знайомого я пробував номер телефону, він просив за мене. Буває так, що деякі хлопці там не знаю і там можливо щось думала, а його взагалі не знала. Ну і тут якийсь його знайомий так просив мій номер телефону, каже, для дуже там хорошого, високого, гарного хлопця. Ну я спочатку там не хотіла давати, ну але потім думаю, ну там попробую. Ну і нічого, подзвонив, приїхав. Сподобався з першого погляду. Настільки він добрий, настільки розумний. Ну, не знаю, люблю, за що люблю? Просто люблю за все. Тому що він дуже хороший. Моя людина і все. Я тебе дуже сильно кохаю і обіцяю бути найкращим чоловіком. Дуже сильно люблю.